Що ж, друзі, нарешті, грандіозний фінал. Сьогодні ми дізнаємося, хто буде переможцем. Але знаєте, я хотів би вам просто показати, що ось в цьому приміщенні, у маленькій кімнаті, півроку ми збиралися з нашими учасниками для того, щоб визначити, хто класно знає Біблію і може цим похизуватися. Сьогодні вирішив вам все показати, тож ходімо зі мною. До речі, ось цим шляхом йдуть всі наші учасники до студії, і я не знаю, що вони в цей момент думають. Хтось переживає, хтось готується десь там собі у голові, але їх точно об'єднує те, що їх чекає класний час, а потім класні коменти, які ви їм пишете. Наші учасники вже за дверима, фінал розпочнеться просто за мить, і я сподіваюся, це буде класно, цікаво. Що ж, друзі, ми готові починати наш фінал. Зараз вам хочу трішечки показати, як тут все відбувається. Привіт, Марк. Привіт. Привіт, Тіма. Привіт. Ось, в принципі, така наша студія, друзі. Покажи, будь ласка, нашу студію. Ось тут багато ще людей з нами разом працює. Друзі, привіт. Це фінал Bible Battle, і ми сьогодні будемо вирішувати, хто з вас, друзі, класний. Хто з вас знає Біблію краще всього? Так, як нервували сьогодні всі члени нашої команди і ці хлопці, не нервував ніхто в цій студії, тому що один переможець цілого сезону. Це ж дуже класно. І ми вирішили, що не дарма ось це все, і вам потрібно щось подарувати. Справді, учасники, коли ходили на оці відбіркові ігри, вони не знали, що буде приз, і не знали, що вони виграють, і вони не знають досі, що вони виграють. Того, будь ласка, якщо... Реакція така, типу, вау, клас. Але насправді ми довго думали про те, що подарувати. Були різні варіанти, але я подумав, що потрібно щось універсальне. Таке, що кожен може з вас використати так, як захоче. Тому ми даруємо вам такий конверт. Не дуже гарний. Лучше поживання. $50. Дякую, Тіма. Насправді тут знаходиться сертифікат номіналом 1000 гривень на будь-який магазин. Тут дуже багато магазинів можна вибрати. В мірі, любой. Ну, в Україні. І на послуги. А на секунд. На секонд-хенд не действует. Можно посмотреть название магазина? Не, Gift Mall — это сервис, короче, там очень-очень много разных. Там реально куча. Но это в Украине. Там есть, короче, да. Именно питание просто. Там есть сельпо. Кино есть. По-моему, это кино есть. Классно, супер! Насправді топив за цей подарунок, мені багато разів дарували і дуже зручно використовувати. Тому це ваш сьогодні, я не знаю, куди вам тут може десь поставити, якось тут, ось тут. Будуть збивати. Тільки не на Біблію. Я заберу з собою, просто знайте, що хтось з вас отримає цей подарунок, але ж змагайтесь ви, друзі, ну не за подарунок. Ну все, тепер іменно після тисячі. Так, ми сьогодні будемо з вами грати два раунди. У вас не буде емоджиків, у вас не буде пісень. Вибачте, будь ласка, але це дуже легко вже для фіналу. У вас будуть запитання, на які не буде варіантів відповіді. І у вас будуть характеристики вже ті, які знають наші глядачі. Щоб трішечки полегшити вам вашу долю, ми додали вам третю підказку. Тобто у вас залишається дзвінок, у вас залишається можливість відкрити Біблію з тим в тій книзі, де ми скажемо. І на раунді «Розкрий героя» ми можемо вам дати підказку, ще одну характеристику, яка буде дуже легкою для того, щоб зрозуміти, що за герой. Угу. Поїхали. Я ж сам, якщо чесно, дуже сильно переживаю. Давай, починаємо. Що ж, перший підраунд – це запитання на знання Біблії, де ми вам не будемо давати варіанти, вам потрібно буде відповідати самому. В мене теж в животі зараз, начебто я змагаюся. Да, появилось значення було. До речі, як ви себе почуваєте? От, Марк, ти дійшов до фіналу. Да. Мне было... Я как... Да. Ну, на самом деле, типа, предыдущие разы не были такими волнительными, как сейчас. Поэтому, поскольку сейчас уже есть и приз, за который нужно бороться, ты понимаешь, что это финал последний раз, поэтому переживания начали присутствовать. Тим. Я думаю, що це просто вже нагорода, те, що я дійшов до фіналу. Я не очікував і не знав. І я думаю, що не то, що цим гордиться, бо гордиться це погано. Але я думаю, що це вже типа достиження. І навіть якщо я програю, то я не засмучусь. Добре. Оце я хотів почути. Будь ласка, будьте уважні. Але я настроєний на виграш. Домінірує. Я, до речі, хотів вам нагадати, що ми граємо по правилах 1 і 0,5 балів. Uh-huh. Якщо ти не відповідаєш неправильно, хід переходить супернику, він може, якщо відповість правильно, отримує 0,5, або якщо немає відповіді, то хід також переходить. Обідно буде, якщо хтось на 0,5 виграє. Uh-huh. Це значить, тут другий у нього забрав побіду в якомусь. Так, колись почнемо вже чи ні? Зачем? Нужно будь ласка, дивіться на екран. Перше запитання
Для вас, хто перший згадав загадку у Біблії? Подождите. Что? Так. Ну, я рад, що Марк не нажимає. Взаємно. Хто перший загадав загадку в Біблії? Угу. Ну, давайте я попробую. Ну, попробуй. Пусть это будет Самсон. Правильно, в тебе один бал. Ты тоже это знал. Просто я думал, может быть, там Ной. Я раньше начал думать о бытии. Я тоже. Я просто знаешь, как я загрузил базу данных. Я начал вспоминать слова змея Еве. Думаю, может быть, он там что-то... Но питання такі, да, вони не прямо прямі. Наступне запитання. Якого пророка вбили ізраїльтяни після того, як він благословив їх? Мені жалко. Валаама? Правильно. В тебе один бал. Я це знав. Ти знав? Да. Ти знав? Да, да, конечно, я знав. Я питав... Так що ти не нажав? Потому що я сомневався. Ну, я увидел, що Марк сомневається. Дима, це фінал. А знаєш, чому? Сейчас всі люди думають, чого він так тупить? Потому що ти думаєш, ожидаєш сложніше, ти думаєш, що буде такий вопрос сложний. Ти того. Не сумнівайтеся, краще говоріть. Да. Так ти собі міг один бал, а так би... Ну. Нічого страшного. Я... За кого ти? Ти за кого? Наступне запитання. Хто однією рукою будував стіну, а іншою тримав спис? Так. 5 секунд. Осталось вспомнить, як його звали. Нас і книгу, от іменно, вони ж там всі... Как бы ну, он... ты можешь взять подкаст. Израильтяне. Это подходит ответ? Когда они оставили стену? Может, историю написать? Это ответ, нет? Это, нет? Это ответ. Да, это правильный ответ, и ты отримаешь один балл. Ті, хто відновлювали Єрусалим. Клас, і Ніємія, надо запомнити. А я хотел сказать Ніємія, вообще-то. Просто. Ну, это, он видимо, тоже, как бы, он, да, я да, думаю, что... Сказано, что не только он. А, ну да, конечно, конечно. Супер. Ну, вы добре йдете, хлопці. Наступне запитання для вас. Хто в Біблії чхнув разів 7? Помню, что такое было. Это из канонической Библии. Так, подожди. А, нема, 5 секунд ни в кого. Это животное или... А, это Илья. Когда он... Или нет, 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 нет. Ну ты же сказал. Нет, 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 ну подожди, я ж... Это история с Ильей связана, но он исцелил этого... Кого он исцелил? Мальчика. Мальчика, да. Он чихнул 7 раз, когда проснулся. Угу. Это правильный вариант ответа. Ты отрываешь один балл. Я тоже это знал просто. Вот так. А чего же не ты скажешь? Я хочу, чтобы мы шли ногу в ногу. Ну, это уже такая... Ты знал сейчас? Да. А что ты не нашел? Ну, я сомневался. Я думал, мальчика или девочку. Я еще хотел спросить, это животное или человек? И пока я спрашивал, ты ответил. Ты вообще на всем ищешь подвох. Наступное запитание. Яка цариця была позбавлена царювання через то, что заохочила жінок не слухатись чоловіків? Ее звали Астынь. Ты так быстро читаешь? Я просто... А, позбавлена. Я просто яка цариця, астынь. Астынь. Марк, астынь. Так, це правильний варіант відповіді, ти отримуєш один бал. У нас цей раунд без 0,5 взагалі. Нагадую, що у вас є підказки, але вони вам не знадобляться, мені здається. Наступне запитання. Про кого сказано, що серце його замерло і він Навал. Став як камінь? В тебе один бал, я тебе вітаю. Вот, этого, ну, типа, я бы так быстро не ответил. Ты знал? Ты знал, чем? Ну, честно сказать, наверное, больше нет, чем да. Хорошо. За твою искренность. Теперь хоть понятнее стало. У меня с предыдущим такое было. Наступное запитание. Який цар наказав, щоб ні люди, ні худоби нічого не їли, і не пили, і покрились вереском? Відповідай, 5 секунд у тебе є. Цар Нінєвії. Правильно, один бал! Що происходит? Я не знав. І вам що, хтось злив ці запитання і ви їх скачили? Слушай, ну так интересно реально. Реально. Інтрига живе. Они не могли знать как-то вопросы? Могли, мы читали Библию. Это мы взломали ваши телефоны и компьютеры. Наступне запитання. Хто сказав, заради спасіння життя людина піде на все? Ісус. А може не тиснеш? Ну, а он би... Ну... Спасіння життя людини? Заради спасіння життя... Пётр! Хто? Пётр. Петро. Марк, можеш ти спробувати відповісти? Можеш сказати Ісус? У мене буде 0,5. Ну давай Ісус, бо що я... Давайте подивимось правильний варіант.
Что? Это он в... Да. Пойдет на... Посещение жизни, он типа пойдет на все. Отречется от Бога. Да. Сложный вопрос. Это просто финал. Наконец-то у нас сложный вопрос. Я не понял формулировку вопроса. Типа, кто предложил? Не, кто сказал? Кто сказал? И кавычки, заради цитата. Заради спасения життя людина піде на все. Так это сатана пойдет на все? Нет, сатана сказал, что ради спасения. Он ради спасения. Тебя отречется, потому что заради спасения життя, типа, если ему угрозить смертью, то он пойдет на все. Все, я думал, мы сейчас говорим о пустыне, когда он его искушал. Это про Ио, все, я понял. Окей. Ио там написано. Окей, вот это очень интересный вопрос, очень. Ну, серьезно. Лина, Аня, вам респект. И ответ очень хороший. Ну, плохой, но ладно. Наступне запитання для вас. Яке єдине послання присвячене жінці? Пісні пісней. Ну, Тіма, спробуй відповідати. О, так. Я як цей, знаєте, як Оксана Марченко на X-Factor. Так, подождите, а що, неправильний ответ? Смотри, а це іменно послання? Там так указано. Послання. Це послання? Так. Стоп, значит, подожди, это значит, надо сказать, как называется послание? Тимочка, ну да, дорогой. Ну, то есть... То есть, назву послания. Як воно називається? Послання в Біблії знаходиться. Так, послання в Інті. Ну, чесно, я не пам'ятаю. Я взагалі просто... А Марк згадав. Я вспомню. Ну, пусть ответит, пусть ему будет. Ні, це не по правилах, на жаль. Да. Марк, ти можеш спробувати ще раз, але це... Это второе или третье послание Иоанна. Давай глянемо. Второе Иоанна. А кому оно посвящено? Госпоже. Причем не факт, потому что госпожа может называть церковь. Марк, ну как бы песни песней, тут как бы... Ну, Соломон поет, Соломон, ну да. Не, не послание. Мне тоже одна девушка говорит, что за простые вопросы вообще, конечно, Руфь. После... А, это Катя. Или одно из двух. Добре, наступне запитання. Коли послідовники поганського бога різали себе ножами? Это было, когда Илья, жертвенник, там вот этот Ваал, и, короче, они вызывали своего бога, и они резали себя, чтобы он их услышал. А Илья стоял и смеялся. Это оно или есть еще? Да. Я думаю, может быть, нет. Но... Давай подивимося правильный вариант відповіді. И я пропоную его зарахувати. А наступне... А, не буде наступного. Закончили первый раунд? Ти закінчився. А скажи ще. Раунд. У вас залишилися ще всі підказки. На 3 впереді. Вам сказати рахунок? Та ні, на 1, наверное. Да, точно розказати? Да, скажи. Що там ще 10, ми запутаємося. Марк, у тебе 3, Тіма, а в тебе 5 балів. На 2. Видиш? Можна я сделаю? Я, короче, просто принес подарки, я не знал, когда это сделать. Вау! Нет, ну ты не радуйся. Смотри. Тебе не досталось. Значит так. Я сейчас возьму. Но это не прям подарки. Я вам сейчас объясню. Объясню, почему. Почему так произошло. Я думал про Bible Battle. И думаю, посмотрел недавно «Поле чудес». И там все дарят подарки. И я тоже хотел что-то подарить, но что-то не банальное. Поэтому Андрею, как ведущему, я взял домашних огурчиков. Они очень классные. Это как корнишончики. Я обожаю их. Вот, а я знал, что тебе понравится. Ну и еще я вчера испек пирог. Обалдеть! Ну, все вот. Снимают, и у них нет рук, чтобы похлопаться. Просто... Спасибо тебе. Я не знал, когда это лучше делать. Вот. Но противень надо будет отдать. Это тот пирог, который высыпалось в полбанки корицы? Да, там очень много корицы, если вы не любите. Лучше друзья, ось це завершення сезону. Ну, это еще не кінець, але дуже дякую тебе. Мы сейчас его обов'язково з'їмо. Я хотел в конце, чтобы это не выглядело как подкуп, а потом скажут, что я за банку огурцов выиграл. Слушай, а можешь ставить? Не будет видно? Да, ставь. Вот. Вообще я хотел бы вообще такую традицию вообще было бы классно, вот, чтобы знаешь, каждый, кто приходил, они ведущим приносили. Это будет как поле чудес. Или сопернику. И вот тут ставили это все, и оно будет. И это будет призовой фонд. А потом, чтобы оно еще крутилось. И в конце сезона человек выигрывает все эти подарки. Хорошо, давайте, может, пойдем дальше уже. Может, давайте. Тим, ну ты вообще. Хорошенький такой. Жену б тебе хорош. Знаешь, как говорят это, да? Это у вас сегодня вечером будет на эти. Это мы сегодня вечером поговорим. Жинку б хорошу, знаешь? Да, а зачем мне жена? Пирог спек, огурцы есть. Библию знаю.
И еще другие стереотипы. Короче, эти и другие стереотипы сегодня на прямом эфире. Так, розкрий героя, друзі. Вам, ви знаєте, як грати, вам будуть запропоновані її характеристики, ви зможете відгадати цю людину. У вас залишилися всі підказки. Нагадаю, що у вас ще є екстра підказка, додатково спрощена. Це іменно на от це задання? Так, саме на цей раунд. Ви зможете дізнатися ще одну характеристику, ми вам підкажемо. Якщо, звичайно, ви не будете так швидко відгадувати всі запитання. Що ж, перші характеристики в студію. Представниця найдавнішої професії жила в стіні, дуже розумна і розважлива, жінка, яка точно знає, чого хоче і може цього досягти, вимагала клятву за свою дитину. Так, це вона. Раф, я побачив, жила в стіні і одразу навіть не... А я ще навіть не дійшов до того. Ти ще в стіні жив. Так, я тебе вітаю, це один бал. Ти нас доганяєш, Тім. Тім. Я буду тікати. Так, наступне запитання. Її перше заміжжя було невдалим, запобігла вбивству, була вдовою, вміла робити подарунки. Прямо як Тіма. Перше заміжжя було невдалим. Не про мене, іменно. Ні, ну вміла робити подарунки, Тіма. Відповідає. Ні, він на те. Я знаю, я просто. Так, треба назвати його ім'я, да? Да. Смотри, я думаю, ну, зараз теж запобігла вбивству. Але в тебе тільки 5 секунд. Да. Я думаю, що це про ту, яка одягала одежду, дуже красиву. Але треба сказати ім'я. Да, я согласен. Її звали... Я сумніваюся, я, може би, ще щось напутав, але, по-моєму... Ой, зараз як щось скажу. Ну, скажи. От знаєш, коли ти не знаєш, ти чувствуєш, не знаю. Я думаю, що це... Ципора? Ні. Авігея, жена Навала. Да. А, видишь, это вообще не та история. 0,5 баллов. Видать, жена Навала? Да. Ты бачил, как Тима так рукой? Не первая замужество неудачная, Навал. Она предупредила убийство мужа. Она Давида попросила его не убивать. Она точно. Делала подарки. Да, она еще подарки принесла. Точно, точно. Вообще классно, супер. Украл 0,5. Хороший вопрос. Извини, видишь, я... Ничего. А ты вибачаешься зараз перед людиною, яка нас догоняє тебе до 0,5. Это... Любов во мне горит. Добре, наступне запитання. Виночерпій царя Артаксеркса, намісник Юдеї, відбудовував Єрусалим, вступив в конфлікт з Єрусалимською знаттю. Тіма був перший. Ну, это вот этот перед этим. Как его звали? Я ещё. Ну, сейчас, я сяд. 5 секунд. Марк, ти знаєш, да, тобі вже треба відповідати. Мен. Ім'я. Ніємія. А, правильно, ти там було 5 секунд. Другі, а я у мене плохо з цим іменем. Ну, я... ми вже поняли. Да. З цим. Давайте, наступне запитання. Ховалась від людей майже півроку, її чоловік бачив ангела, її дитина танцювала в животі, була з роду Аарона. Марк, відповідай. Це Єлизавета. Правильно, цей бал йде тобі. Вже Марку не весело, я дивлюся. Вже так губу закусив, знаєте. Добре. Наступне запитання для вас. Змішав кром галузня з їхніми жертвами, дружив з царем. Його жінку звали Клавдія Прокула за переданням. Ненавмисне свідкував про Христа. Хто був першим? Я не бачив. Ви бачили хтось? Давай. До сих пор огурцям радуюсь. Книга. Подсказка. Книга. О, Біблія. Книга яка в Біблії. Так. Ну, Марк, ти береш підказку, і це написано в Євангелії від Луки. Да. Я позвоню. Що? О, такого у нас или ще не було. Подказки, підказки на один вопрос? Ні. У тебе ще є підказка подзвонити, і підказка ще одна характеристика. Ти можеш використовувати, щоб, ще одну характеристику. Да, я знаю. Я просто вряд ли она прольет света намного больше, потому что там разве что глава указана. Скорее всего, прольет. О! Скорее всего, если не прольет, то... То как бы нет. Ну, тут вже потрібно Марк вирішувати, ти вже дуже... Хочешь, я тебе подскажу, но я не знаю, или тебе поможу. Ну, или так нельзя делать. Ну, ты можешь ему наоборот испортить. Ты можешь не знать точно, ты же знаешь, что прям... Да, вот, ну ладно. Ну ладно, давайте еще одну характеристику, если нет, то нет. Говори. Судил Христа. Судил Христа? Ого. А ты нет. Так чего? Это классная подсказка. Но есть другая, которая... Пилат? Да, правильно. Ты отримаешь один балл. А я думал, что не. И ты отримаешь один балл, и ты на одно питание выкрестил свои две подсказки. В тебе залишился еще звонок. Тим, в тебе еще все подсказки есть. А сколько еще вопросов от этих? А ты думал про Пилата?
Я думал, Пилат или вот этот второй, там, Ирод, или... или кто там, Агриппа. А вообще, я думал, что это первосвященник, вот, короче, когда они... Я за что зацепился? Не специально свидетельствовал о Христе. Это когда они Павла судили, там, и он начал говорить, да. Он сказав, да, ну, да, короче, я теж зараз думав між Пілатом і пересвященником. У вас ще залишилось 5 героїв, тому що багато шансів. Ще можна використовувати всі свої підказки. Да. Наступні характеристики. Врятувала життя коханому, постраждала через свій сміх, дочка царя і була заміжня двічі. Постраждала через... Сара? Я не думаю, просто я на одно. Дочка царя, при чому тут Сара? Ну, це неправильний варіант. Я знаю, да. Спасибо. Давай. Извините, что испортил вам программу. Страдаю за своего смеха. Ну, ты как бы больше зіпсував собі зараз репутацію. Программа то вже так, знаєш. Я просто... Постраждала через свій сміх, і у мене просто зелений коридор. Я не можу остановитися. Я не вижу нічого, да. Марк, твоя відповідь, будь ласка. Да, можна мені чуть-чуть времени, да? Ну, чуть-чуть, да. Але воно вже якби йшло. І може ти захочеш подзвонити. Ну, це реально сложні питання пішли. От, спасибо за... Марк, вже, мабуть, варто відповідати. Версії хоч є? У мене ще одна появилась. Ну, зараз чекай, він скаже, потім ти зможеш сказати. Наверное, нет. А яка в тебе була версія? Я думаю, що це жена Давіда, коли посміялась. А як її ім'я? Откуда я знаю? Ти знаєш, Марко? Ви ж Давіда і знаєте. Це не тільки жена, щоб він якби її знав, так? Давай перевіримо. Ну, похоже, по крайній мірі. Це була Мелхова. Ну, це вона, да? Ніхто не отримує цей бал. Із-за сміху на ті. Так. Нічого страшного, нічия, йдемо далі. Видите, отак, друзі, скорость, вона не завжди хороша. Можна наступне. Народився, коли його батько не був молодий, був улюбленцем, став в пам'ятник, і Бог дав йому друге ім'я. Йосиф? Подожди. Ну, це вже була... Веніамін. Ну, це вже була відповідь. Ну, він сказав, Веніамін. Що... Ну, я ж сразу поміняв. Веніамін. Ну, як, мені спорно, він сказав варіант. Ні, так мені не кажуть. Так Тіма теж, коли говорив одразу, ми йому, типу, казали. Ні, він говорив, це моє окончательне, да, все. Вони ж розміщають, що? Ну, все. Так, кстати, два рази сказав неправильно. Спасибо, ребята. Так сразу би і сказали. А що ти сказав второй, я не услышав. Веніамін. А, ні, ні. А, ну все тоді. А я, типу, думаю, Веніамін, думаю, ну, може бути. Окей, я думаю, що це... Как бы тут понятно. Да, тут уже понятно. Да, я думаю, что это Яков. Я еще... Да? Ну да. А, я думал еще, ладно. Да. Которого отец не любил. Который памятники ставил. Я думаю, какой второй не любил? Ну, он больше Савва любил. Ну, мама его любила. А там было не був улюбленцем? Був улюбленцем, но мама. А там написано був улюбленцем? Ну, був улюбленцем? Не батька. Так не батька, да. Ну, она ж ему помогла. Окей. А второе имя у Вениамина какое? Нет. Вот это меня сбило. Добре, наступне запитання для вас. Син Амітая любив поспати, мав суїцидальний намір, звинувачував Бога в тому, що він занадто добрий. Іона. Правильно, один бал. О, ты молодец. Тобі. Ну, видишь? Видишь? Посмотри в зеркало. Посмотри на себя в зеркало. Дямо далі, так? Так. Щоб я просто понял. Дочка священника вийшла за вбивця, обрізала свого сина, чоловік повернув її до батьків, коли в неї вже було двоє дітей. Ти будеш дзвонити, Марк? Наверное. Бо вже 5 секунд твої... Да, буду дзвонити. Кому ми дзвонимо? Та туди же. Паша. Тіма, ти знаєш? А хто такий Паша? Ну, Паша — це якийсь цей ангел-хранитель Марка. Ні, я знаю, да. А, ти знаєш відповідь? Ну, да, конечно. Я в фіналі, і мені знову нужна твоя помощь. Я уже пока читал здесь, понял, хто это, но помоги с именем. Дочь священника ушла замуж за убийцу, обрезала своего сына, и муж вернул ее к родителям, когда у нее было уже двое детей. Это про жену Моисея речь. Как ее звали, да? Это же про жену Моисея. Да, жена Моисея. Ее, кажется, звали Сифора, если я не ошибаюсь. Да, Сифора, точно. Спасибо большое. Я поделюсь с тобой приз свой. Давай. Давай, победи.
Виходить, що треба реально буде поділитися. Так, да, два рази вже спас мені. Сіпфора. Хто такий? Варіант, кажи. Сіпфора. Чекай, йому цікаво, хто такий Паша. Зледенний. Паша Зледенний. Це Чековіцький. Твій варіант? Сіпфора. І ти отримуєш за це один бал. Я вже чувствую, я там ззаді пасу. Кого пасеш? Ягнят. Подростков. Давай. А ты мне вырежешь, чтобы не убили. Почему? Ну как пастырь пасет своих овец. Всегда так говорю. Наступне запитання. Був конфлікт із... Просто он так просто сделал. Да, просто он місто воскрешав мертвих, люди зцілялись від його тіні, за преданням був повішений на хресті внизу головою. Це останнє запитання нашої гри. Тіма відповідає або використовує підказки. Я, знаєш, типа, я точно знаю, хто это. Так говори. Но, так говори. Да, ну, так это понятно. Ну, уже как бы да, просто 5 секунд. Ну, просто, типа, Петр. Да. Типа, знаешь, думаю, ты все-таки напряжение, думаю, а вдруг потом будешь казнить себя, что не использовал. Ну, не надо казнить себя, что ты уже так прям радикально. Он победил, да? А, это уже конец? Да, это конец. У меня еще две подсказки! Мне кажется, что ты там вперед. Ты на 0.5, мне кажется, впереди. Думаешь? Да, или на 1 впереди. Вот это интрига. Блин, так классно. Значит. А ты знаешь, что? Я не использовал звонок. Да, и Библию. Мам, я победил или нет? Прямой значит, эфир снимать. Це виходить, ми знімали півроку. Ти знімався в самій першій програмі, ти пам'ятаєш? Ні. Це була саме перша? Саме, він во второй. А, в друга, так. Да, в другій програмі ти знімався. Ти ну, знімався вони дві подряд я в третій. І чи могли ви подумати, що ви зустрінетесь ось тут і будете змагатися за головний? Я взагалі не думав, що буде далі продовження. Взагалі ні. Ми теж. Це була моя ідея. Так от. І сьогодні ми маємо... Це твоя ідея? Так, я предложив їм, щоб вони продовжили. Ми маємо переможця, який буде, я не знаю, може ми вас запросимо на другий сезон, може ще щось. Але більш за все мене радує, що ви змагалися нога в ногу і ви знали відповіді на всі запитання. Ви не використовували підказки відразу, ви не стояли довго, не думали. І у вас дуже маленький відрив від переможця і не переможця. 0,5 чи 1? Один бал. Це ти. Так, значить, дивіться. Ні, я а ви ніхто не знаєте? Ні. І значить, Марк. Ти отримав 8,5 балів. Бідиш. Тіма, а ти отримав 7,5 балів. Я ж я був уверен, що це. Ні, все правильно. І цей подарунок... Ти розстроївся? Ні, я не розстроївся, я дуже рад за нього. Цей подарунок... Он заслужив більше, можна? Ну, можна, ми можна. Дивіться, ти отримаєш цей подарунок, але він мало значить, мені здається, в порівнянні з емоціями, які ми отримали під час гри. 100%. Тільки що. І, ну, ви, в общем, класні, ребята. Я дуже радий, що ми з вами змогли пограти, зустрітися так багато разів, пройти ось цей ваш шлях. Я не знаю, може ви якісь поради хочете дати нашим глядачам, нашій команді, один одному настанови? Давай, Марк, перший. Може, совет. Тільки не скажи, не говори, пожалуйста, читайте Біблію, я самоляю. А я просто раз такого не сказав. Ну, просто много хто говорить інакше. А, читайте Біблію. Уже это была даже шутка такая, да? Не, на самом деле, читать Библию вам никогда не поможет, если все, что для вас будет значить, это поставить галочку в плане или просто попереворачивать страницы для того, чтобы на этом закончить. Мое пожелание, не читайте Библию, а размышляйте над тем, что вы читаете. Это будет вам лучше запоминаться, и не просто вы сможете правильно отвечать на вопросы, которые вам будут задавать про имена или количество и так далее. Вы будете применять это лучше, будете знать, как те истины, о которых вы прочитали в Библии, будете знать, как их применять в своей жизни. Желаю вам этого. Я могу сказать. Я просто чисто дополню Марка. Моя бабушка, она всегда говорит, выучивать писание наизусть. Она говорит, вот ты прочитал, размышлять и выучивай наизусть, чтобы оно постоянно у тебя было на устах, в голове, чтобы в нужное время оно как бы всегда всплывало и помогало по жизни. Вот, да. Я пораджу просто бути такими щедрими, як Тіма, що ви вже все важливе сказали. Друзі, підсумком цього сезону я хочу сказати те, що для кожного учасника, для кожного члена команди, для кожного глядача, судячи з ваших коментарів, це було корисним. Тому я просто завершу сезон і побажаю нам всім зустрітися, ну, вам, мабуть, навряд чи, але нам з вами зустрітися вже в другому сезоні Bible Battle, яким він буде, побачимо вже згодом. До зустрічі!
Очки сфотографированы, наконец-то! Хорош, хорош. Это вообще жесть. Сфоткайте меня кто-то с огурцами. Я обожаю такие вещи, реально. Пироги? Ну, были тяжелые. Были реально тяжелые вопросы. Особенно на которые ты отвечал, они были сложнее, чем... А мне вот наоборот показалось, что те, которые ты отвечал, они были вот посложнее. Он с яблочками. И там именно в этом куске, по-моему, очень много корицы. Человек, который берет со середины, а нормально? Нормально? О, супер, слава богу, потому что я думал, сейчас как плюнет. Это с яблоками? Скажи мне в камеру. Да. Что сказать? Я хочу с яблоком. Обалденный пирог. Обалденный. Все стоят на него, смотрят. Берите все. Да, я с мамой готов. Андрей, бери. С мамой, которая знает все ответы. Ты хочешь слушать, как я жую? Этот пирог почти богословский. Так, а все.